Сьогодні в Ужгороді кращих педагогів Закарпаття нагородили преміями імені Августина Волошина з нагоди Дня працівника освіти. Заснована премія в 2008 році і з тих пір було нагороджено понад 240 вчителів області. Цьогоріч лауреатами стали два десятки педагогів з різних куточків нашого краю. Розмір премії, починаючи з минулого року, складає 10 тисяч гривень. Так, День працівника освіти, як сьогодні, ми з вами ще не відзначали. Коронавірус і ті заходи безпеки, які лягли на плечі кожному засновнику, кожному керівнику закладів освіти, які зобов'язані на кожному робочому місці створити безпечні умови праці і навчання. Я переконана, ми з вами витримаємо і цей виклик, бо в наших руках найцінніше – дитина. Стаж роботи в мене 26 років, уже не малий. Емоції дуже приємні, надзвичайні і мотивуючі. Працюємо натхненно, з захопленням завжди, з бажанням. І діти – це найкраще, що нас оточує.